Михайло, складна гра, в принципі, десь втратили переможний рахунок, не вистачило трошки, зовсім трошки, під силу фізично, почали втрачати гравців. Да, так і є, ми трошки підсіли, сьогодні не дуже гарний збір у нас, тому що захворіло багато гравців. Ну, сподіваємось, що коли будемо в стикових матчах грати, більше буде гравців і більше покажемо кращу гру, ніж сьогодні. Дякую. Дякую вам.